Вітаю, час підбити інформаційні підсумки тижня. Дякую, що ви з нами. Обіцяємо чимало цікавого. Чергова поїздка на схід для волонтера Андрія Рубана завершилась з трусом головного мозку. Сам Андрій, вже перебуваючи на мирній землі, нам розповів. До зони АТО поїхав разом із колегами із Черкас. Були там 2 дні, і обидва дні виявились дуже небезпечними. Так, розвантажуючи медикаменти та продукти харчування, проїхали цього разу чимало населених пунктів. А у пісках у волонтерську автівку втрапила ворожа куля. Куля. Вона прилетіла, я відчував, як вона, блядь, над ногами. І, де вона? Вона наскрізь прилетіла? Так, да, біля ручки. А, і вона і ось тут. Тепер вікно не відкриєш. Відкривається вікно. Це селище Піски. Сьогодні 17 липня 2015 року. Час їхати додому. Слава Богу, куля прилетіла над ногами. Та, як виявилось, то був не найбільш небезпечний момент поїздки. Вже наступного дня чоловік разом із військовим вирушили до місця дислокації наших бійців, куди дістатися можна лише пішки. І саме дорогою на них і чатувала небезпека. Військовий наступив на розтяжку. Далі прямомовою. З метрів 300 треба йти пішки, скажімо так, кущами. Я з військовим йшов. Він йшов попереду і... Він потрапив на розтяжку з гранати, і йому було ніякого, ну, дотягнутися до тієї гранати, тому я був вимушений її розмінувати, скажімо так. Але не маючи досвіду, ну, він мені підказував, і такі гранати від запалу. Я відсоєдинив, запал, мабуть, щось не справився, і він вибухнув у мене в руці. По суті, біля обличчя. Ну, в принципі, нічого страшного. Кримчицькі лікарі поставили діагноз трус головного мозку. Садини, ушиби, і є там якісь підозри на переломи, тому я вимушений був поїхати в Київ на діагностику, відчуваю себе більш-менш нормально. Так, він був на розстоянні десь 2 метрів, тому його не зачепило. В принципі, ну, запал він і такий ще небезпечний, просто я не розумів, як працює граната, і треба було трошки інакше це все зробити. Але саме головне, що запал вибухнув вже без гранати, спрацював, ну, тому наслідки набагато могли б бути, ну, гіршими. І у продовження воїна АТО Дмитра Назаренка посмертно нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Про відзнаку повідомляє офіційний сайт голови держави. Нагадаємо, Дмитро Назаренко вартував спокій на сході у складі батальйону МВС «Миротворець» і загинув під час так званого «Іловайського котла». Нещодавно герої відкрили меморіальну дошку у Вищому професійному училищі номер 7. Зазначимо, посмертно загалом президент відзначив 60 воїнів-захисників Збройних сил України та 4 воїна-захисника, які служили у складі МВС. Продовжуємо говорити про актуальне. У понеділок засідали депутати комісії земельної. Засідання тривало понад 2 години. Протягом цього часу депутати розбирались, хто керує комунальною телерадіокомпанією. Звинувачували один одного у політичних іграх, а ще проливали світло на питання, чиї ж то будиночки по вулиці Флотській красуються на берегах Дніпра. Докладніше далі. Через відсутність Віктора Калашника та Василя Івка депутатам так і не вдалося з'ясувати, хто ж сьогодні керує комунальною ТРК. Як виявилося, розпорядження дає пан Перепелятник, а чому він? На це питання відповісти банально було нікому. Натомість вичерпною була презентація змін до бюджету міста, що їх планують внести за підсумком виконання кошторису за півріччя. Так, з того, що маємо нині, до міської скарбниці кременчужани сплатили більше, ніж було заплановано, на цілих 32 мільйони. Найбільше перевиконання планових показників у нас відбулось, як це не дивно, але по податку з доходів фізичних осіб. Ну і насамперед акцизний збір, те, що нам прорахувала наша податкова інспекція, тобто
20 мільйонів на рік цього податку, ми за перше півріччя отримали вже 29 мільйонів гривень. Враховуючи таку тенденцію, фінансисти вирішили переглянути річний бюджет зі збільшенням на 83 мільйони. Грошей дадуть і освіті, і медицині, і самим працівникам бюджетної сфери. Здебільшого вони підуть на індексацію заробітних плат, повідомила Тетяна Неїленко. Хоча нібито є десь якийсь проект постанови Кабміну, який індексацію зарплат заморожує. Доки його в очі ніхто не бачив, вирішили індексувати. Закладуть більше грошей і на енергоносії. У нас майже всі видатки – це індексація 13,5 мільйона гривень і енергоносії 11 мільйонів 200. Що ж до капіталу вкладень в ремонти, то таких буде порівняно небагато. Пощастить кільком садочкам та школам, виділять гроші на хоспіс та кардіовідділення. Запланували посадовці і кошти на облаштування модульної котельні для виконкому. Бо нині чиновників гріють втридорога. Вже в рамках обговорення питання звернення депутатів щодо проведення парламентських слухань відносно Біланівського ГЗК, присутні чимало сперечались на тему, хто проти будівництва більше боровся, а хто займається політикою, бо перед виборами прокинувся. У нас головою нашої комісії з екології був Стасюк Валентин Володимирович, представник Батьківщини. За ці два роки ні разу не ставилось питання на нашій комісії відносно того, що його особисто або представники фракції Батьківщини питання Білановського ГОКу, вони ним дуже переймаються і їх це тривожить. А зараз за три місяці до виборів появляється таке звернення. Як крім того політично і замилювати мешканцям Кременчука очі, крім того, я звертаю увагу, що міністр екології України був представник фракції Батьківщини. Ви зверталися до Шаповалова в той час, коли ви були активними? Чи ви завжди пасивні? Я звертався до Капліна, і я звертався... І до кого ще ви зверталися? Да. З наших депутатів зверталися? До Шапова теж звертався. У підсумку дебатів вирішили це питання розглянути в рамках сесійного засідання. Насамкінець наші обранці взялися з'ясовувати, що ж довідалося земельне управління про власників красивих та масштабних будинків по вулиці Флоцькій. Доки у питанні розбирається прокуратура, у земельному управлінні констатують. Проте, хто в теремках мешкає, не знають. Відомо тільки, що за однією адресою розміщено культурно-оздоровчий комплекс, за іншою – клуб працівників правоохоронних органів, а за третьою станом на 14-й рік – майновий комплекс водозабірної станції, що за рішенням суду нібито перейшов у власність пана Галати. На особистому прийомі Галата надав усне пояснення, що ним оформляється право власності на нерухоме майно, після чого, відповідно до чинного законодавства, буде подано клопотання встановленого зразка. Станом на теперішній час відповідного клопотання не надходило. І орендна плата ні від стрільця, ні від Галати, у нас немає відомостей, вона не сплачується. Отримавши інформацію, депутати зажадали перевірки на тему, чи дійсно за вказаними адресами розташовані ці об'єкти, чи бува хто не змінив під власні потреби цільове використання ділянок. Журналістське розслідування десь було повідомлено, є фотознімки і так далі, що там відпочиває народний депутат. Розумію? Якщо це під якийсь, ця земельна ділянка 1,2 гектара на березі Дніпра, вона надана підприємству і воно використовується згідно статуту і так далі, це одне. Якщо фактично було передано юридичній особі, а там проживає народний депутат і використовує як для індивідуального проживання, я вважаю, що це порушення є, цільового використання. Що нам потрібно, я розумію, що кримінальна справа йде, але треба відреагувати і нам вже. Нас заборонено на проведення перевірок юридичних осіб. У підсумку вирішили про все розпитати прокурора і для того покликати його на засідання ради. Сьогодні громада Кременчука має шанс взяти участь у процесі перейменування вулиць, висловити свою позицію та надати свої пропозиції. Процес обговорення у Кременчуці проходить вже не один день та у різних мікрорайонах, зокрема і на вулиці Леніна. Зазначимо, активність, точніше неактивність громади наших журналістів відверто здивувала. Адже процес перейменування зачіпає десятки тисяч мешканців нашого міста. А от чи хвилює, про це заступного сюжету.
Зміна назви центральної вулиці міста, на наш подив, зацікавила дуже мало кременчужан. На обговорення перейменування вулиці Леніна прийшли лише кілька мешканців міста. Ті ж, хто прийшов, із задоволенням розмірковували на тему, чи варто взагалі давати нові назви вулицям та якими мають бути ці назви. Ну, моя думка, звісно, якщо більшість хоче перейменувати, так і я кажу за. А так, взагалі, в кожній названні вулиці є якийсь смисл взагалі. Це історія нашої країни і взагалі історія нашого народу. Вулиці потрібно перейменовувати і якнак скоріше. І якщо ми на початку 90-х цей шанс прогавили, то якщо зараз ми це не зробимо, то, власне кажучи, ми, напевно, ніколи цього не зробимо. Будь-якою, центральною, там ще якоюсь, Джафара Дудаєва, неважливо, але ну, не Леніна. Я теж обома руками за перейменування вулиць. Ну і взагалі мене дивує постановка питання, коли в людей питають, там ви за чи проти. Закони прийняті і закони треба виконувати. Я просто боюся, що після громадських слухань ми прийдемо до того, звідки виходили. Тобто, ну як не було в нас варіантів, що робити з перейменуванням, ну так і не буде. В законі написано, якщо місцева громада не визначиться, то Київ просто нам назве. Ну давайте хай Київ назве там вулиця 147 і 298, будемо так жити. Вже обговорення перейменування провулку Павла Постишева та тупику радгоспного викликало дещо більшу цікавість у місцевих мешканців. Громада цього району вже давно перестали вважати себе частиною великого міста. Зокрема, на питання, чому на зібрання прийшло так мало людей, відповіли. Більша частина мешканців – це пенсіонери. В обідню годину всі відпочивають, а такі зібрання, на їх думку, потрібно організовувати зранку. У тих же, хто прийшов, думка стосовно перейменування однозначна. Я думаю, що взагалі не слід перейменувати. Потому что как было, так и есть. Пусть останется. Я не знаю, это очень долгая процедура будет. Я тоже против. Проживая много лет на переулке Совхозном, там 36 примерно домов, точно уже не помню. Это улица и переулок Совхозный. Там в основном жители коренные, которые жили там с начала образования этого переулка. Молодых совершенно мало. Сегодня, переименуя эту улицу, придется людям ходить, делать документы. Кто там будет ходить? Там через дом немощный старик. На думку людей, по-перше, назва провулку Павла Постишева та тупику Радгоспний їм ніскілічки не заважає. А по-друге, вони гадають, всі витрати, пов'язані з перейменуванням вулиць, ляжуть саме на їх кишені. Бояться, немає надії на державу, на те, що за рахунок держави будуть переоформлені документи. Тим паче у нас в приватному секторі це приватизаційні сертифікати на землю. Це така процедура довга, це така дорога процедура. Завещання треба переділювати, дарственне переділювати, а то все стоїть денег, а ми пенсіонери, де ми візьмемо гроші? Ну, тому що пенсії не увеличуються на тому ж рівні, ну, от я не знаю, я проти. Мешканці добре знають, на честь кого названа їх вулиця, та не дуже розуміють, на чию честь хочуть найменувати їх вулицю Фермерською. Пропонують варіант Фермерська. Там фермери 25-го року народження половину і болото, то вся Фермерська. За словами завідуючої організаційним відділом, яка була присутня на зібранні, перейменування вулиць насамперед буде корисним для майбутніх поколінь. Адже вулиці хочуть перейменувати на честь знаменитих кременчужан. Та додала, назви, які нині лунають, поки що приблизні. Закон прийнят. И улицы будут переименованы в любом случае. Решение о переименовании, о окончательном названии будет приниматься Кременчужской міською радой, депутатами. Вот. Поэтому то, что люди не хотят, это же не значит, что закон не будет исполнен. То многие спрашивают, зачем, какой смысл, это сейчас не важно, не время сейчас и так далее. Вот. То я думаю, что в принципе для детей, для тех, которые растут вот сейчас, знать. Мы же хотим переименовать, ну, во всяком случае, предложение вот, называть улицы нашими кременчужанами, которые здесь родились и прославили наш город, которые писатели, доктора. То есть дети уже будут знать нашу кременчужскую историю. Загалом же присутні щодо перейменування вулиць у місті не проти, якщо все фінансове навантаження візьме на себе держава. А увічнити в назвах вулиць справді є кого. Погодилися вже наприкінці обговорення кременчужани.
Зазначимо, що на обговорення перейменування проспекту 50 років жовтня взагалі ніхто не прийшов. Не з'явились навіть організатори слухань. Мешканці будинків говорять, що взагалі не чули про зібрання. Як можемо бачити, ні на дошці для оголошень, ні на будинках повідомлень про обговорення перейменування вулиць немає. Чи то кримчужани проігнорували зібрання, чи влада неналежно проінформувала, судити не нам. Думка ж тих, хто почув від нашої знімальної групи про перейменування, ваші увазі далі. Не чули нічого, абсолютно. А взагалі чули, що будуть перейменувати вулиці? По телевізору, по візиту говорили таке, що. Ваша думка стосовно цього? Ну, я вважаю, що поки рано ще. Рано перейменовувати, мабуть, ми ще не дійшли до цього, мабуть. Оце по нашій кишені вдарить. Це ясно, що на що буде все ж йти воно. Перепрописки, це все, звісно. А в мене 1000 гривень пенсія, то що я на цю пенсію зміню що-небудь, абсолютно. Нічого не зміниться воно. Не знаю, я далекий від цього. Якщо люди поумніші, хай думають. Один із сайтів, якому неодноразово закидали публікацію фейкових матеріалів, знову опинився у центрі уваги. Та якщо раніше відкараскуватися від бруду та брехні доводилось громадським активістам, то цієї середи інформацію довелося спростовувати навіть правоохоронцям. Дана публікація, скажімо так, не те, що осквернила і було надруковано те, що міліція перекрила роботу ринку, вимагала гроші за проїзд, за незрозумілі продукти. Зокрема, у публікації йшлося, що чоловіки у міліцейській формі на ринку заважали торгувати, перекривали рух машин і вимагали з людей гроші. Видання кивало, мовляв, то міліція Крюкова. Правоохоронці на матеріал відреагували миттєво. На ринок виїхали, власне, працівники згаданого у публікації Крюківського райвідділу міліції. У вас сотрудники міліції, коли ви там приходили, там требували гроші за двісті. Відразу після виходу даної інформації на місце, саме на центральний ринок міста Кременчука, виїхав начальник Крюківського райвідділу міліції Валерій Бевзюк з своїм заступником, поспілкувалися з особами, які торгують, по факту публікації у виданні. Під час проходу по ринку ніхто із продавців ніяких скарг про те, що з них там брали гроші чи погрожували, так як пишуться у публікаціях. Ніхто заяв не повідомляв. Охоронці, які працювали в зміну, інформацію про перевірки, про конфліктні ситуації не доповідали. У міліції заявляють, станом на 16-ту годину до них так і не надійшло жодного повідомлення від торговців. Ми чітко можемо сказати, що дана інформація не підтвердилась. Заяв на дії правоохоронних органів немає. Це офіційна версія на даний час. Ми звертаємося до всіх як колег-журналістів, так і до кременчужан стосовно даної публікації. Якщо ви маєте інформацію на дії правоохоронних органів, які в тім чи іншому випадку взяли у вас кошти, також на дії працівників будь-яких державних установ, хто вимагав кошти. Дану інформацію можна повідомити цілодобово на лінію 102, на гарячу лінію МВС України в Полтавській області або під час особистого прийому керівництва як Кременчуцької міліції, так і керівництва обласної міліції. Наш випуск триває. Посприяти створенню робочої групи у столиці, яка б вивчила ситуацію довкола Кременчуцького сталеливарного заводу та допомогла розробити план збереження і відновлення робочих місць, пообіцяв представнику профспілкового комітету заводу народний депутат України Сергій Каплін. Цього вівторка Сергій Каплін провів у Кременчуці особистий прийом громадян. На які наболілі проблеми скаржились кременчужани, дивіться далі. Приймальні Сергія Капліна розташовано по всій Україні. На особистий прийом до народного депутата люди прямують із різними проблемами. Голова профкому сталеливарного заводу говорив про болюче для міста скорочення робітників. За останній рік завод потеряв більше 4000 чоловік численності, і перспектива залишається дуже туманною. Це продовжує
так сказать, тревожить оставшийся коллектив и тех жителей, которые у нас живут в районе. Як запевнив Сергій Каплін, вимагатиме створення на найвищому рівні спеціальної робочої групи і нагадає про ситуацію профільному міністру. В Україні є приклади, коли аналогічні заводи встояли. Подобне підприємство є в Дніпродзержинське, і воно в своє час було модернізовано власниками. Вони змінили перечень номенклатуру продукції і почали експортувати в інші країни. Я думаю, что у нас есть все возможности, и главное, должна быть воля государства и ресурсов государства для этого, для того, чтобы выполнить эти мероприятия. Считаю, что это должна быть такая четкая позиция. Вот. Ну и, разумеется, я буду держать на контроле. З особистою проблемою, яка втім цілком може відбитися на здоров'ї багатьох кременчужан, на прийом завітала і лікар-імунолог Аліна Ткач. Жінка твердить, її незаслужено звільнили. Імунолог у місті один. Я починала службу з нуля, з 2008 року. Ко мені звертаються такі люди, які вже звертаються до багатьом спеціалістам. Коли вже винесен або тяжкий вердикт, або чоловіку просто не можуть допомогти. Я просто хочу відстояти свою службу. На підтримку лікаря прийшли і її пацієнти. Когда прихожу к терапевту, получается, что у меня все идеально, почти. Но проблему мою понимает вот только иммунолог. Когда я была при смерти, у меня был аллергический альвеолит на препараты. Единственный, кто поставил мне диагноз и помог мне вытянуться с реанимационного состояния, это Алина Александровна. Лечимся второй месяц, а сейчас оказалась в поликлинике. Нет врача-імунолога. Нам просто не к кому обращаться. Вивчивши усі сторони проблеми, Сергій Каплін вже підписав відповідні звернення. Ми вивчили всі матеріали і про імунологію, і про вашу реальну ситуацію. Підготували депутатське звернення від мене на секретаря Кременчуцької міськради Івка Василя Михайловича, який опікується питаннями охорони здоров'я. Інше депутатське звернення ми направимо міністру охорони здоров'я. Ви бачите кілька прикладів яскравих, які доводять, що нема куди звернутися простому громадянину за захистом. Ми і створили партію простих людей саме для того, аби захищати людей. У Полтаві, Сумах, навіть у Львові Сергій Каплін активно бореться проти підвищення тарифів. Має він і власний погляд на політичну картину. Треба всім розуміти. Сьогодні є партія простих людей, і з іншого боку, уся ця велика сім'я політичних сил, які 20 років морочать голову українському народові. Там всі, починаючи від провладних, закінчуючи опозиційними, які сьогодні сидять у парламенті. Мені здається, що з цією сім'єю все зрозуміло. Народний депутат тримає руку і на пульсі проблеми будівництва Біланівського ГЗК. Захищаючи громаду від самого початку, він дивується інтересу, який так раптово прокинувся до теми ГЗК у деяких його колег. Зараз це будівництво неможливе, тому що ми добилися, щоб прокуратура області заборонила будівництво без згоди громад. Крапка. Що там бігає Шаповалов і яку грушу він трусить. Сьогодні вони грають комедію «Живаго». Вони розуміють, що вони нічого не збудують і хочуть, щоб хоч щось отримати від цього, хоч політичні якісь вигоди. Як наостанок запевнив Сергій Каплін, двері його приймальні для кременчужан завжди відкриті. У Кобиляцькому районному суді увесь цей тиждень продовжили слухати свідків. Так, у понеділок допитали трьох працівників придніпровського ринку, які працювали разом із Ігорем Пасічним, одним із обвинувачуваних у вбивстві Олега Бабаєва. До речі, усі троє зазначили, зранку 26 липня, саме у той час, коли відбулось вбивство мера, Ігор Пасічний був на своєму робочому місці. Чому цією інформацією жодного разу не цікавились правоохоронці, коли проводили досудове розслідування? Ось питання, яким, певно, задаються сьогодні і адвокати, і їх підзахисні, і свідки. Підсумовуючи сьогоднішнє засідання, хочу сказати, що були допитані певні свідки, які повідомили, наприклад, по-перше, ту обставину, що Пасічний Ігор Миколайович продав автомобіль ВАЗ-2, продавав автомобіль ВАЗ-2108
Ну, свідок точно не сказав, коли це по даті, 22 чи 23 числа, але ж за показами самого пасічного він це здійснив 23 числа. Певний свідок підтвердив, що бачив цю обставину по продажу. Також сьогодні в доповнення хочу сказати, що це саме той автомобіль, з якого стріляли в мера Бабаєва за версією слідства. То його продали раніше? Ніж? Його продали 23 числа, а вбивство було в нас 26-го. От. Інші свідки повідомили також, що в день вбивства мера Бабаєва пасічний зранку знаходився на ринку на своєму робочому місці, де він працює разом з дружиною. З огляду на тих матеріалів, на ті матеріали, які були відкриті в стороні захисту, і які в нас є, то осіб, які працювали на ринку, не допитувалися. А чому? Ну, я досудове розслідування не проводив. Я вважаю, що це помилка, тому що необхідно для більш об'єктивного розслідування допитувати всіх, кого можливо взагалі. От. Але чому так зробили, я не можу вам відповісти. Продовжили засідання у Кобиляках і наступного дня. Чим саме воно відзначилось, розкаже Яна Німченко. Розпочали судове засідання показами двох свідків, які кілька років тому в рамках виборчої кампанії працювали в окружній виборчій комісії з Олександром Крижановським. Суду чоловіки повідомили, що знають Олександра Крижановського як зважену, працелюбну та відповідальну людину. За весь час їхньої роботи жодного разу не виникало конфліктних ситуацій та сварок. З ним усі працювали злагоджено. Після допиту свідків перейшли до розгляду так званих письмових доказів, які захисникам та суду надав прокурор, прискіпливо оцінюючи кожен документ. Ми заявили по тих документах, які надавалися, такі свої пропозиції. Суд, підсумувавши їх, сказав, що вони, ці документи, чи будуть досліджуватися чи ні, суд прийме рішення, коли буде постановляти відповідний вирок в нарадчій кімнаті. Майже кожний документ у сторони захисту викликав чимало зауважень та нарікань. У доказах зазначався чималий перелік працівників правоохоронних органів, слідчих та прокурорів, без точної назви посади та підписів. Не співпадали і дати на документах. Під час перерви підзахисні та їхні адвокати через вікно судової зали побачили дивну картину. На вулиці вони впізнали в особі чоловіка – правоохоронця Геннадія Бендрика. Того самого, якому нині прокуратура закидає зловживання владою, що спричинило тяжкі наслідки. І який, зі слів обвинувачуваних, холіруч досліджував зброю. Ну як же так? Оружие, з якого стріляли, не відпечатку. Перевозилось, пряталось. І при цьому господин Бендрик хватает эту сайгу. Когда изымают. Когда, да. Руками. Без перчаток. Быстренько все проверил, помацал. И его отпечатков пальцев нет. Господа, я должен после этого верить в эту экспертизу? Тож у чоловікові, що спілкувався із прокурором, обвинувачувані і впізнали завзятого правоохоронця. Натомість сам чоловік не схотів бути названим і чомусь швидко втік. А ви Геннадій Іванович? Ні. Нам сказали, что вы Геннадий Иванович. Да. Бендрик. Да. Мы можем послатися на вислови наших підзахисних, які добре знають в обличчя такого працівника міліції, як Геннадій Бендрик. Оскільки ця особа декілька разів вже вказувалася як така, що якимось чином намагається вплинути на хід розслідування, на спілкування з підзахисними, то вони, маючи змогу, побачили у вікні особу і впізнали в ній саме цього Геннадія Бендрика. Після появи впізнаного та неназваного гостя біля Кобиляцького районного суду, так само несподівано, як і міліціянт, з'явився ще один свідок, який стороною обвинувачення заявлявся ще кілька місяців тому. Молода жінка повідомила суду, що з Олександром Лободенко була знайома півроку та перебувала з ним у дружньо-близьких стосунках. За цей час суддя жодного разу не повідомив їй, що йому хтось погрожує або переслідує. Адвокати ж припускають, неочікувана поява свідка цілком може бути пов'язана з так само неочікуваною появою чоловіка, в якому впізнали горе-міліціянта. Поставили питання, співпало певним чином зовнішність, співпало той одяг, який був на тому працівниковому, якому сьогодні впізнали наші підзахисні, як Геннадія Бендрика. Він чомусь сьогодні приїхав до Кобиляки. Тривалий час він був поруч із працівниками прокуратури. Чим це було викликано, ми можемо лише здогадуватися. Але свідок не заперечила, що вона і сюди приїхала із працівником на ім'я Геннадій,
і уїхала з працівником Геннадій. Що ж до засідання наступного, то 23 липня так само мають проводити допит свідків та розглядати письмові докази. А вже у четвер свої покази давали дружина Олександра Мельника Тамара Мельник, а також колишній очільник міського осередку Майдану, директор підприємства «Вепр» Володимир Пилипенко. Що повідали ці свідки та чому суд відмовив у проведенні одночасного допиту дружини Олександра Лободенка та жінки, з якою він буцімто був у дружньо близьких відносинах, про це далі. Розпочали засідання четверга із низки клопотань від сторони захисту. По-перше, адвокат Михайло Гончаров зазначив, вже відомо, що під час досудового розслідування серед інших міліцією було допитано свідків Музику, Медведовського, Шустову, Козаріс та Чорсіну. Водночас протоколів їх допиту у матеріалах кримінального провадження чомусь немає. Прошу встановити мотивовану ухвалу, якою зобов'язати прокурора, представника обвинувачення в суді, відкрити як додаткові матеріали протоколи допитів свідків Музики Геннадія Миколаївича, Шустової Надії Костянтинівни, Козарів Зінаїди Васильівни та Оксани Чорсіної, ім'я по батькові не називали, складені під час досудового розслідування. У підсумку це клопотання суд задовольнив, чого вже не можемо сказати щодо наступного. Повертаючись трохи назад, нагадаємо, серед протоколів допитів свідків зі сторони обвинувачення був один досить дивний протокол допиту жінки, яка буцімто була із суддею Лободенком у дружньо-близьких відносинах. При цьому досить довго сама прокуратура свого свідка знайти не могла, принаймні так запевняв прокурор. Жінка вказала у протоколі як неіснуючу адресу, так і несправжнє ім'я та прізвище. І ось, як вже йшлося, у середу у залі суду цей свідок таки з'явилась та повідомила речі, що абсолютно не співпадають із тими, про що раніше повідомляла дружина загиблого судді. Ми допитували на самому початку потерпілих, в тому числі дружину покійного Лободенка. Вона вказувала на те, що покійний Олександр Лободенко увесь час перебував з родиною, ніколи не відлучався. Якщо відлучався, то повертався один і той же час, особливо не запізнювався. Тобто ми бачимо явні протиріччя. В той же час свідок наполягало на тому, що вони могли зустрічатися після, більше того, в більшості випадків вони зустрічалися в вечірній час. Були такі випадки, як вона зазначила, що вони взагалі виїжджали за межі міста кудись на природу. Звідки виникли ці розбіжності? Та чи не може бути такого, що цей свідок зі сторони обвинувачення, так звана близька подруга судді, взагалі навмисно видуманий персонаж? Аби з'ясувати ці питання, адвокати та їхні підзахисні прохали суд провести одночасний допит дружини судді Лободенка та цієї нікому невідомої до цього часу подруги, з чим сторона обвинувачення чомусь категорично не погоджувалась. Я вважаю, що одночасний допит цих осіб безпідставний, тому що немає суперечності в їх показаннях. Одночасний допит в даній ситуації – метод негарний, нелюдський. Тут сказали, що був негарний якийсь приклад. Да? По-перше, цей бруд вилила прокуратура на світлу людину. Тут нам розказували і суддями допитували, що це світла людина. Що вона показала? Да? Бруд – це вилила прокуратура. Я ж теж наполягаю, щоб викликали. Справа в тому, що усі були свідками, стільки людей допитувалися, а тут його друзі і знайомі. Не один з друзів не сказав, що в нього була якась жінка. Розумієш? Зважаючи на те, що, ну, вибачте, ну просто облили покійного брудом. Я не кажу, що прокуратура. Більше, може, це працівники міліції. Бо той протокол, от він фігурував в суді, щоб я тут сидів на цьому місці. Розумієте? А поки ми поставили питання по цьому протоколу, що нема свідка, ось товариш Бендрик, якого я вчора особисто бачив, як він заходив в суд, привіз цю людину, щоб у них тут і відповідальність. І для нього не важливо було, що вона сказала. Тим більше я хочу зауважити, що свідок помнили, які там красненькі щось у машині, а колір машини, вона щось попутала. Розумієте? Чорний. Чорний? А який колір машини був? У кого? Лободенка покинув. Чорний. Синій. Синій ламус, шановний, з тонірованими стеклами. Дивіться матеріали справи. У результаті суд став на сторону прокуратури, так і не надавши можливості реабілітувати чесне ім'я загиблого судді, у якого залишились дружина та двоє маленьких дітей.
Вже згодом адвокати заявили клопотання хоча б про повторний виклик на допит дружини Олександра Лободенка. І з цим колегія суддів таки погодилась. Щодо таємної подруги судді, то до адресно-довідкового бюро Полтавської області Кобиляцький райсуд має направити відповідний запит, аби з'ясувати, чи є насправді така особа і де вона зареєстрована. А у продовження перейшли до допиту свідків. Першою свідчила дружина Олександра Мельника. З самого початку Тамара Мельник заявила, її чоловік до вбивств як Олега Бабаєва, так і Олександра Лободенка жодним чином не причетний. І вже як рік перебуває за ґратами абсолютно невинно. Олександр Мельник, як і більшість містян, був шокований вбивством мера, про яке, до речі, у телефонній розмові вперше дізнався від заступника начальника міліції Віктора Литвинюка, розповіла Тамара Мельник. Щодо різних судових тяганин довкола нашої телекомпанії, яхт-клубу «Посейдон», телевежі тощо, то свідок визнала. Усі вони родиною Мельник сприймаються абсолютно спокійно, адже власники мають на руках усі відповідні документи, які у підсумку все одно допоможуть довести їм свою правоту. Так, приміром, вже було і з телекомпанією «Візит», і з яхт-клубом «Посейдон», де крапку на користь родини Мельник у свій час поставив Вищий спеціалізований суд. Щодо судді Лободенка, то він теж розглядав одну із їхніх справ і прийняв рішення саме на користь родини Мельник, повідала Тамара Мельник. Не могла свідок не згадати у суді і про події, що мали місце 4 вересня, а саме про незаконне затримання її старшого сина та про міліцейські свавілля, яке потім влаштували працівники правоохоронних органів у них вдома і на Посейдоні. Сотрудники, я не знаю чого, тому що вони були одягнені в футболках, вони були в балаклавах таких. Они били Мельника ногами и кричали: «Ты убил Бабаева». В это время сын, которому было 16 лет, тоже начал спускаться вниз, ну, этот в балаклаве. Он начал из-за меня тянуть его за ногу. Ну, я понимала, что если он его сейчас потянет за ногу, тут головой ударится в лестницу и просто, ну, 16 лет пацану. Конечно, я накинулась на этого. Говорю: «Пусти его». Ну, пропустил он этого ребенка, конечно. А слово «сука» было самым таким мягким словом, которое... Эти сотрудники или кто они там такие, в общем, я не знаю. Потом они понаходили, у меня дети собирают деньги вот в тех странах, где мы были. И, в общем, все это забралось, все это валилось в кучу. В общем, потом вот ювелирные изделия, нет комплекта. Но самое интересное было, когда уже это все прошло, уже прошло больше месяца, уже там я начала искать туфли сыну. И вот в этих туфлях лежат чьи-то старые туфли, кто-то просто переобулся. Усе це Тамара Мельник називає тиском на їхню родину, що пов'язаний із намірами відібрати телекомпанію. Цей тиск продовжується і донині, адже Олександра Мельника без жодних реальних доказів вже тривалий час тримають під вартою. У невинуватості директора нашої телекомпанії переконаний і очільник підприємства «ВЕПР». Обурюючись діями правоохоронних органів та прокуратури, Володимир Пилипенко емоції не стримував, через що неодноразово отримував зауваження від судді. Керівнику ВЕПР, як відомо, на собі довелось відчути, як воно відбиватись від рейдерського захоплення. 147 судів довелось пройти Володимиру Пилипенку, але справедливість таки було відновлено. Колишній очільник Майдану пригадав у суді і про події Революції Гідності, і про кременчужанина Олександра Сидоренка, якого у свій час так само змушували зізнатись у вбивстві, якого не вчиняв, у вбивстві судді Лободенка. Сьогодні я виступав як свідок і як людина, яка бере відповідальність на поруки, що відпустила Мельника Олександра Олексійовича. Суду я заявив, що маю честь гарантувати, що це законослухняна людина, що його потрібно відпустити, що з оцим судилищем потрібно як можна швидше завершувати, і чим швидше закінчиться це судилище, відпустять людей, яких необґрунтовано тримають тут, швидше знайдуть настоящих злодіїв, які стоять там, які жаліють те, що відбулося в лапках. Різні спектаклі влаштовують. І ті настоящі вбивці будуть як можна швидше притягнуті до відповідальності перед законом. А у продовження теми свавілля міліціантів можемо розповісти ще більше. Допоки незаконні дії стражів правопорядку залишатимуться безкарними, саме цим питанням нині задається кременчужанка, до оселі якої нахабно увірвалась міліція та люди у балаклавах, як потім з'ясувалось, просто переплутали будинок.
Про події, що мали місце у Кременчуці на початку вересня 2014 року, ми вже розповідали неодноразово. Уявіть собі, 4 вересня – ранок. Звичайна пересічна кременчужанка у власному ліжку, у власній оселі, спокійно собі відпочиває, нічого не підозрюючи. І тут до будинку через паркан вдирається до десятка невідомих чоловіків міцної статури із масками на обличчях. І у жорсткій формі починають вимагати зустрічі із її чоловіком. Як згодом з'ясувалось, це так міліція проводить так звані оперативно-слідчі дії. Працівники міліції в балаклавах під супроводом працівників прокуратури незаконно проникли по вулиці Шевченка до домоволодіння однієї з громадянок. Під час цього незаконного проникнення до громадянки були застосовані міри фізичного впливу, а також були застосовані міри і психологічного впливу. Забрані речі особисті її. Коли дізнались працівники міліції про те, що зайшли не за тою адресою, де мешкають в дійсності мельники, то захватив там мобільний телефон цієї громадянки, вийшли через фірточку, хоча залазили через паркан. Сама потерпіла сьогодні визнає, коли правоохоронці зрозуміли, що нахабно вдерлись абсолютно не до тих людей, вони просто розвернулись та пішли, без жодних вибачень чи хоча б пояснень. Тож кременчужанка, звісно, відразу поспішила повідомити про цей зухвалий злочин. З такою заявою про злочин звернулася ця громадянка разом з Мельник Тамарою Миколаївною, щоб відкрили кримінальне провадження за ознаками статті 367 Кримінального кодексу, це службова недбалість. Прокуратура міста Кременчука і прокуратура Полтавської області 6 жовтня 2014 року, коли отримували цю заяву про кримінальне правопорушення, не поспішала відкривати провадження, що вимусило все ж таки особ цю громадянку і Тамару Миколаївну звернутися до суду, до слідчого судді Крюківського районного суду зі скаргою на бездіяльність прокуратури. Олег Бублик визнає, у той день, коли слідча суддя Крюківського райсуду фактично мала винести своє рішення, обласна прокуратура у добровільному порядку таки відкриває кримінальне провадження. Болото 13 жовтня 2014 року. І тут зазначимо, тішитись, що нарешті розслідуванню незаконних дій міліціантів дадуть хід, потерпілій та юристам довелось недовго. Розслідування кримінального провадження щодо незаконного проникнення до житла проводилось слідчим ВВС прокуратури Полтавської області Магдою, який, на моє переконання, як юриста, як колишнього правоохоронця, нічого взагалі не робив для того, щоб встановити цих осіб, для того, щоб якось захистити право постраждалої цієї особи, до якої вдерлися невідомі працівники міліції. Фактично півроку пройшло, він нічого не робить, цей Магда. Далі закривається кримінальне провадження. По незрозумілим підставам і в описовій частині постанови, тією, якою він закриває кримінальне провадження, що дійсно працівники міліції зайшли, але помилились, тому нема складу кримінального правопорушення. Із закриттям кримінального провадження потерпіла, звісно, не погоджується і знову вирушає до суду. Тепер вже Октябрського районного у Полтаві. 30 березня 2015 року слідчий суддя Андрієнко Октябрського районного суду міста Полтави скасувала як незаконну постанову про закриття кримінального провадження від 29 грудня 2014 року, винесену слідчим ВВС слідчого відділу прокуратури Полтавської області Магдою. До речі, саме після того, як слідство знову було поновлено, Олег Бублик навіть побував на прийомі у першого заступника прокурора області Юрія Кравченка з надією, що хоча б той посприяє якнайшвидшому розкриттю злочину. Це жінка, до якої зайшли додому, стягнули її з ліжка працівники міліції, душили, інші нишпорили по будинку. Це склад злочину 367-365. Що, можна заходити отак до будь-кого у двір і казати, ми у Мельникова обшук проводимо. Ой, ми помилилися. Там керівництво обласної прокуратури надії потерпілої та юристів аж ніяк не виправдало. Прокурор Кравченко про службову недбалість міліціантів уважно вислухав. Як результат, кримінальне провадження вже вдруге на межі закриття.
потерпіла, подає клопотання, просить, щоб її там ознайомили з матеріалами кримінального провадження. Чия це помилка? Хто повинен відповідати? Хто давав такий безглуздий наказ? Як готувались до оперативних заходів, до слідчих заходів? Клопотання отримає Магда, знов-таки відмовляє частково його задоволенні і зазначає, що підстав немає того, що ну, він вважає саме так. І знову звернення до суду, тепер же зі скаргою на дії слідчого прокуратури області. І ось буквально кілька днів тому, 16 липня, суддя Крюківського районного суду Кременчука виносить рішення, яке таки дає певні надії на відновлення справедливості. Постанова слідчого ВВССВ прокуратури Полтавської області Магди про часткову відмову задоволення клопотання скасувати. Зобов'язати слідчого ВВССВ прокуратури Полтавської області Магду провести необхідні слідчі дії з метою встановлення осіб, які проникли до житлового будинку, що мало місце 4 вересня 2014 року, та допитати останніх. При цьому в цій ухвалі, в цьому рішенні зазначається про те, що самі дії слідчого ВВС прокуратури Полтавської області Магди є незаконними. От, по складанню процесуальних документів, по небажанню фактично встановити істину і провести об'єктивної перевірки під час досудового розслідування. На даний час ця ухвала набрала законної сили, оскарження не підлягає, тому слідчий прокуратури Полтавської області зобов'язаний буде все ж таки призначати певні перевірки. На сам кінець цієї історії, фінал якої, схоже, буде ще не скоро, Олег Бублик вкотре наголошує. З 4 вересня 2014 року і по сьогодні жоден з працівників міліції жодного разу перед потерпілою кримчужанкою так і не вибачився. Тож жінка і досі чекає на вибачення, а ще, безумовно, на покарання тих, хто вчинив зухвалий злочин і цілком можливо продовжує тими ж методами працювати і сьогодні. У четвер близько опівдня міська міліція отримала повідомлення з реанімації дитячої лікарні. Медики шпиталізували дівчинку із переломом лобної кістки. Як повідомляє прес-служба міськвідділу міліції, попередньо встановлено, що причиною травмування п'ятирічної дівчинки є те, що вона впала та вдарилася головою об дитячий стільчик в одному із дитячих садочків Автозаводського району. Номер дошкільного закладу не називають. І вже сьогодні стало відомо, що дівчинку прооперовано, її стан стабільно важкий. І так само у четвер у стінах мерії вирішували долю комуністичних символів міста. Не обійшлось і без гарячої дискусії. Тож, які відлуння Радянського Союзу вже найближчим часом кримчужани не побачать, знає наш кореспондент Роксолана Гирилюк. Кількістю 13 осіб з 25 членів комісії розпочала свою роботу. На порядку денному три питання, та палко обговорюваним стало перше. Дискутували з приводу переліку символів, які підпадають демонтажу у відповідності до закону України, про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарного режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Обговорення об'єктів, які таки підпадають під дію закону, розпочали з меморіальних дошок. Відтак вирішили демонтувати такі по вулиці Леніна 16/9, Леніна 14/23. А от дошка засновнику руху МЖК у Кременчуці Володимиру Андрюшкіну викликала хвилю обговорень. Шановні, ви СБУ будете пояснювати проти української держави. Ви що кажете, а не СБУшники? Не стукачі, ви тут присутні, і ви, будь ласка, поясніть. Ви весь час виступаєте проти тієї держави, української держави. І де вже ми жили, чи ж такі, як ви? Хто будував? Прості робітники, а він лише виконував вказівки вищого керівництва. Після гарячої дискусії дошку по вулиці Щорса, 72А, Володимиру Андрюшкіну вирішили таки не демонтовувати. Що ж до пам'ятників радянського минулого, то однозначного рішення по кільком з них комісія так і не прийняла. Не вистачило голосів її членів. Мова йде про комсомольців, що на території Троїцької церкви. Слідство на цей пам'ятник збирали всім міром. В сооруженні цього пам'ятника немає ні одної державної копійки.
Это было все инициатива низовых комсомольских организаций. Да. Поставили это наши деды, поставили, да, наши отцы, возможно, поставили. А вот мы, почему мы берем на себя вот право разрушать то, что они создали? Вот это, вспомните, как згідно закону поразрушали церкви. И как потом мы говорили, зачем их снимали? Да для чего? Кому они мешали? Вот через несколько десятков лет не зададут ли такой вопрос те, кто придут после нас? Не зададут. Так як думки членів комісії розділилися, крапку в питанні поставить вже сесія. Не дійшли згоди і щодо подальшої долі стели на честь 400-річчя Кременчука, що на площі Перемоги. Це демолот зняти, залишить стелу. Стелу залишить. Ну, серж демолот являється частю композиції художественної. Це не просто 4 столба, це пам'ятник. В котором каждая составляющая часть является элементом определенным. И снимая что-то, мы разрушаем памятник в целом. Як стало відомо, споруда входить до переліку об'єктів культурної спадщини. Тож, перш ніж відрізати серп і молот, треба звернутися в управління культури обласної адміністрації, аби на вищому рівні виключили стелу із затвердженого списку. Дана пропозиція достатньої кількості голосів не набрала, тож і питання поки зависло у повітрі. Дискутували члени комісії і щодо пам'ятника морякам Дніпровської флотилії, що знаходиться на вулиці Приходька, неподалік від Крюківського мосту. Скажімо, фігура матроса і того чоловіка, це може бути. А по чому там табличка? По чому табличка? Якщо і табличка в комплексі із тим твором мистецтва, то це вже мистецтво ідеологічного напрямку, мистецтво, яке схвалює ту систему, при якій загинули мільйони людей. Ті люди, які погибли в 19-му році, не знали, що буде потім з цією властю. Це був перший пам'ятник, поставлений в Крюкові. Вот, хотя бы поэтому он как бы заслуживает внимания. Второе, он был поставлен на личные деньги рабочих Крюковского вагонного завода. Вот этот памятник является градообразующим элементом при речной площади Крюкова. Вот если мы его уберем, мы разрушим вот тот маленький ансамбль, с которого начинается Крюков. Знову ж таки, пам'ятник на сьогодні – то споруда культурної спадщини. І тут компромісного рішення члени комісії не знайшли. В чому ж були майже одноголосні, так це у потребі прибрати ліплення у вигляді поєднання серпа і молота на колонах при вході в парк імені Котлова. Напис «Пролетарі всіх країн, єднайтеся!» Поєднання серпа, молота і п'ятикутної зірки – прапор з написом «СРСР» на будівлі старої прохідної ПАТ «Кредмаш». Металеву конструкцію серпа і молота на будівлі Кременчуцького льотного коледжу. Напис «50 років жовтня» на будинку по вулиці 60 років жовтня. Ну і залізний Ленін більше не височитиме на занасипі. По вулиці 50-річчя СРСР. Вже наступні два питання пройшли практично без обговорень. Так, клопотання мешканців бульвару Пушкіна, які бажають увічнити пам'ять діяча Соколова, поки не підтримали. На наступне засідання чекають ініціаторів заходу. А от стосовно питання про встановлення на фасаді школи номер 31 меморіальної таблички Богдану Гавелі, загиблому в АТО, проголосували одноголосно. І повертаючись до того, чим займаються міські депутати. Депутатська комісія, що опікується питаннями соціального захисту, охорони здоров'я, материнства та дитинства, здебільшого переймалась питаннями профільними. А, зокрема, говорили про здоров'я як громади, так і чиновників мерії. Більше на тему у наступному відеоматеріалі. Розпочали засідання з найбільш обговорюваного питання останніх місяців – здоров'я чиновників мерії, які одразу після втручання депутатів у їх справи потребують втручання лікарів. Що то – мор, лихоманка, вірус чи банальна хитрість – цим питанням обранці задавалися давно. І ось поставили його перед керівником Міськздоровуправління. Максим Середа повідомив, останній захворілий перед звільненням пан Браташ потребував допомоги медиків, бо отримав стрес. Скарги у пацієнта ще залишаються, але видно, що прогрес в лікуванні є. Чому рішення міської ради, наче підступний вірус, вкладають чиновників міста в лікарняні ліжка, Максим Середа не знає. Але припускає, хвороба лютує не лише на території Кременчука, а й загалом по країні. Давайте почнемо з самого верху, з бувшого прем'єр-міністра нашої, з екс-міністра внутрішніх справ. І це трапляється і з силовими структурами, і з прокурорами, і з ректорами інститутів.
Попри запевняння керівника міськздоров управління про те, що чиновники наші дійсно хворі, а лікарі розуміють усю відповідальність при відправленні тих на лікарняний, депутати зажадали, аби надалі панів-посадовців діагностували обласні фахівці. На що керівник управління охорони здоров'я повідомив, до колег з області звертався та отримав відмову. Мовляв, у них і своїх політхворих вистачає. Відкинув Максим Середай закиди у тиску. Ну, а у нас є справа, що ви там телефонували, що ви особисто зустрічали медичну швидку, яка приїжджала з братишем. Це так чи ні? Відповідає дійсності. Завершуючи ж із питанням здоров'я панів-посадовців, Максима Середу вже громадські активісти просили перевірити, чи бува не випиває віце-мер Малецький. Адже за версією одного сумнозвісного видання, інститутський випуск пані Піддубної – то п'янчушки схильні до дебошу, а віце-мер – у їх переліку. Три рази ходив на нашу вечірню зустріч, а тепер, каже, там попутці п'яниці збирається. Перевірте, будь ласка, тому що після вечора зустріч. А каже, що він попутці п'яниці. Завершуючи ж тему здоров'я політиків, перейшли до здоров'я пересічних кримчан. Так, зі звіту маємо, народжуваність і смертність у місті практично на тому ж рівні. Показники дитячої смертності йдуть на спад, зменшуються і показники мертвонароджуваності, та падає кількість інфекційних захворювань. Має галузь і проблему з фінансуванням і з кадрами. Та якщо питання грошей вирішують поки лише частково та за допомогою бюджету міста, то от питання кадрів планують остаточно закрити роки за 4. Зокрема, тільки цьогоріч у галузь прийде 17 лікарів-інтернів і вперше 7 педіатрів. Отримавши інформацію про здоров'я кримчужан, перейшли до питання промислового майбутнього міста та дискусії щодо необхідності сьогодні вкладати понад 1 мільйон гривень в індустріальний парк. Ці кошти краще перенаправити, заявив депутат Гриценко, зокрема, з огляду на позицію урядників. Коли виступає міністр і говорить сьогодні, що цього проєкту більше не існує, міністр, який непосередньо відповідає за ці проєкти, а ми це все одно, що знаєш, як, давай все одно виділимо. Наостанок депутати довго розмірковували, що робити з юридичним управлінням. За фактом, сьогодні обранці прийняли рішення перетворити його на відділ. Та юристи мерії переконують, це потягне за собою скорочення посад та заробітних плат. Ми цих всіх працівників, ми їх понизимо в посаді, ми їх понизимо вранці. І це буде як, ну, це буде якийсь трудовий проступок за те, що ми їх, ну, якимось чином, ну, наказуємо. Депутати ж наполягали на виконанні свого рішення, зокрема, мотивуючи це тим, що до критичної ситуацію довели керівники міста, а заручниками у ній опинились пересічні працівники. Хоч би і в кої калашники того скажуть, маєте мудрі рішення. От і догралися, називається, розумієте? Після тривалих та вкрай емоційних дебатів все ж зійшлися. Тому що юристи мерії проєкт рішення доопрацюють. І вже на сесії депутатський корпус висловить свою остаточну позицію з огляду на допрацьований документ. А у продовження теми здоров'я зазначимо. Доки депутати міської ради цікавляться здоров'ям панів-посадовців, українські медики б'ють на сполох через критично низьку кількість вакцин у залишку. У Кременчуці ситуація не краще, констатує очільник управління охорони здоров'я. Залишки ще мають, та чи надовго їх вистачить? В першому півріччі цього року ми отримали двічі великі партії, досить великі, скажімо так, партії вакцин. Це 1000 доз вакцини БЦЖ ми отримали наприкінці травня. І більше 2000 доз вакцини Інфандрікс. Це коклюш, дифтерія і правець. Але те, що ми отримали, це приблизно 15-18% від річної потреби. А враховуючи вже наші, скажімо так, борги за минулий рік, то це близько 9%. Звичайно, цього мало, і ці вакцини розійшлися по дитячим поліклінікам, дітей всіх прищепили буквально за 3 тижні. Тому на даний момент у нас є тільки вакцина проти поліоміеліту, ще залишилось близько 600 доз. І близько 200 доз, зараз я не можу точно сказати, мені щотижнево дають уточнену інформацію, але близько 200 доз вакцини БЦЖ, але вона в пологовому будинку. Обіцяють міністерству також вакцини за допомогою ЮНІСЕФ, тобто це як гуманітарна допомога, ті ж самі вакцини типу Інфандрікс, коклюш, дифтерія і правець, і вакцини БЦЖ. Ну, ми надіємося, що ми їх отримаємо ще в цьому році, і ситуація стабілізується.
підсумковий випуск триває і до подій, що приніс кінець цього робочого тижня. У четвер у одному із сіл Кременчуцького району Полтавщини троє невідомих скоїли розбійний напад на 52-річну місцеву мешканку. Подробиці далі прямою мовою. 23 липня в селі Горисловці троє невідомих осіб скоїли розбійний напад на місцеву мешканку. Подія трапилася близько 11-ї години дня. Зі слів потерпілої, троє чоловіків в масках проникли до її двору та, застосовуючи силу, зв'язали господарку. Далі зловмисники закрили жінку в сараї та намагалися проникнути всередину будинку. Невдовзі додому повернувся господар, який завадив зловмисникам проникнути в оселю. Невідомі в масках, побачивши чоловіка, швидко втекли з місця злочину. Правоохоронцям жінка повідомила, що нападники мали при собі зброю, схожу на пістолет та обріз рушниці. Зараз міліція проводить всі необхідні оперативно-розшукові заходи, направлені на встановлення осіб, що скоїли даний злочин. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Подейкують, що то був будинок податківця, але у міліції цієї інформації не підтверджують. І про інше. Кременчуцький центр надання адмінпослуг розширюється. Філіал планують відкрити на іншому березі Дніпра у приміщенні Крюківської районної ради. Як твердить керівник установи, це має наблизити до людей отримання послуг. Деталі від Тетяни Попруги. Через ЦНАП, який розташовано на першому поверсі головної адмінбудівлі міста, щодня проходить від 300 до 500 людей. Рішення про відкриття відділення у Крюкові на затвердження депутатам планують подати вже на серпневу сесію. Відтак, відкрити двері для людей філія у перспективі може вже цієї осені. На сьогоднішній день поки виділяється тільки три кабінети. Три кабінета – це площадь почти 50 квадратних метрів, перший етаж. Ось вони три кабінети, але в дальнейшем ми вже общались. В зависимості від потоку людей, якщо там їх буде багато, то ось ця частина, бачите, це дуже удобно. Ось це крило Крюковське, а потім це йде Крюковському філіалу ЦНАПа. Рішено, що там буде сидіти три працівника, але всі ці працівники будуть являтися працівниками нашого центрального ЦНАПа. Поки ж у ЦНАПі продовжують експериментувати з новаціями. Завдяки кременчуцьким програмістам, які розробили спеціальну програму, у ЦНАПі відійшли від письмової форми написання заяви. За словами Тетяни Печериці, вона побувала в аналогічній установі в Полтаві і у інших містах, але ніде такого нововведення не бачила. Адміністратор при прийомі людини, внося його дані, ці дані автоматично підтягуються в заявлення. І от наше заявлення виглядить ось так. Вот этого нет. Это я могу сказать с полной уверенностью, поскольку во всех ЦНАПах люди заполняют на приеме сами эти документы. До роботи у Кременчуцькому ЦНАПі сьогодні залучили і підлітків, які є учасниками програми громадських робіт та прагнуть влітку підзаробити. Зазвичай вони підмітають сквери та вулиці, тут же допомагають пришвидшити роботу ЦНАПу. Я вже сама працюю третій рік, до цього я працювала в казначействі та в парку. На цей рік мене назначили сюди працювати. Дають різну роботу, працювати в архіві, перебирати документи, складати, допомагати за стойкою видачі документів. Відстежити якість послуг тут намагаються за допомогою ось таких боксів. Схожі ми бачили у Черкаському ЦНАПі. Як і там, у Кременчуці, попри відмінність приміщень та оснащення, найбільше талонів в боксі з усміхненим смайликом. Взяли талончик на те, щоб очередь. Ну, правда, немножко подождала. Потом 15 минут вся процедура, и все, я ушла, мне позвонили, я пошла забрала. Просто и хорошо. Нам сьогодні пощастило, дуже швидко, приємне обслуговування. Дівчина за п'ятим столиком, дякуємо. Ну, до 50 тисяч з нового року пройшло через ЦНАП. Ну, согласитесь, це багато, це почти кожен п'ятий житель здесь побував в ЦНАПі. Як зізнається керівник ЦНАПу, на досягненнях зупинятися не будуть, але тішить той факт, що Кременчук вже може ділитися досвідом з іншими містами. А ось на вищому рівні думають про те, як вирішити чималу кількість проблем, що їх нині мають українські аграрії. Зокрема, лідер радикальної партії Олег Ляшко побував у одному із фермерських господарств, що на Київщині. Подробиці далі.
З відродження села починається відродження країни. На цьому завжди наголошує лідер радикальної партії Олег Ляшко. Обговорити проблеми сільського господарства та шляхи їх вирішення політик приїхав до села Карапуші, що на Київщині. Тут, попри недолугу політику держави, місцеві підприємці розвивають фермерство. Головне, про що просять – скоротити податки. Підтримує їх у цьому і Ляшко, який неодноразово говорив про необхідність створення пільгового режиму оподаткування для сільського господарства. Що стосується пільгового оподаткування, село є коаліційна угода, має бути пільговий режим оподаткування. А хочуть скасувати, не дамо а цього зробити. Хоче? Ну хто? Уряд хоче, а ми не дамо. Ми не дамо. Ще одна загроза – продаж землі сільгосппризначення. Такі наміри держави – це злочин, каже політик. Не можна продавати землю. Той, хто пропонує продавати землю, замість того, щоб дати селянам дешеві кредити, нові ринки, дешеві паливно-мастильні матеріали, то люди, які не бачать далі свого носа, то вороги України, то зрадники, хто пропонує продати цю землю. Бо завтра на цій землі замість українців будуть господарювати наші троюрідні брати китайці чи африканці. Власного виробника треба підтримувати, а отже створювати сприятливі умови для розвитку сільського господарства, каже політик. Для плідної роботи аграрного комплексу люди мають отримувати дешеві кредити, а ще мати ринок збуту. Відтак Ляшко закликає до радикальних змін державної політики відносно села. Яку асоціацію у вас викликає слово «гараж»? Мабуть, на пам'яті відразу захаращене приміщення, куди звалюється весь непотріб з квартири. Місце, де стоїть ваше авто і завжди тхне бензином. А ось героїня наступного сюжету переконала нашу знімальну групу, а за мить готова переконати і вас у тому, що звичайнісінький собі гараж може виглядати як солодкий сон патріота. Про що мова знає наш кореспондент Роксолана Гирилюк. У нас положення в Україні і в мене дуже боліла душа. Ще в квітні пані Віра, аби втамувати свій душевний біль за Україну, взялася за пензля і фарби. На стіні з'явилося патріотичне «Слава Україні! Героям слава!». А потім один за одним заблищали зі стін звичайнісінького гаража патріотичні малюнки. Кожного дня знаходила час, бувало до пів одинадцятого я тут. Я не художник, я просто виказувала свою душу, що я чувствую, а як мене рука сама вела. Тут і берег Дніпра, і маки, тут колоситься пшениця та височіє батьківська хата. А ще, мов зійшов із новинарних сюжетів, серед колоритного розмаїття патріотичних барв та написів з'явився на гаражній стіні танк з українським стягом. Я оце як робила, так мені так важко ставила журнальний столик, а на журнальний столик, значить, ще столик, табуретку, і стою вся, трясуся в напряженні, що вже не впасти, немає за що держатися. Мене чоловік за спину отак одержує. А я ж отож пишу. Пані Віра говорить, події на Сході та і загалом ситуація в рідній країні не лишають її байдужою. Окрім допомоги військовим ділом, свій душевний біль тамує, змішуючи фарби. Тут задіяна і крейда, і фарба для пасхальних яєць, і гуаш, і навіть метиленова синька. Стіни свого гаражу пенсіонерка розфарбувала вже повністю. Ось учора в хід пішла ще й підлога. Поки в планах нотка патріотизму і на фасаді гаражу. Віра Яковлєва констатує, малюючи, все ж думкою найщиріші меседжі адресує українським військовим. І щоб же ж їх вони держалися крепше, щоб вони нас захищають. Мені так їх шкода, а я нічого не можу допомогти. Ну і коли висилаю 5-6-5, що пенсіонер, потрошку ж даю. Бажаю, щоб вони ж верталися додому не раненими, а щоб здоровими. І ми їх любимо. На цій патріотичній ноті я можу з вами прощатися. Дякую, що дивились, і нехай все у вас буде добре. До зустрічі на телеканалі нашого міста.